Памп для щоденної підтримки імунітету. Звісно, я зараз про ті от велелюдні вуличні протести, які напередодні спалахнули в Грузії і які мають сьогодні там своє продовження. Напередодні ті вуличні протести грузинська поліція розігнала силою, розігнала водометами, розігнала сльозогінним газом. Але сьогодні є ймовірність того, що через це, через силовий цей розгон протестів, він стане іще більш масштабним. І, направду, нам з вами, українцям, можливо, дуже і хотілося би, щоб ці вуличні протести переросли в щось більше. До прикладу, в нову там революцію. Нам з вами, українцям, навіть було би цікаво, щоб там та революція сталася, щоб там стався новий Майдан, в результаті якого в країні помінялася би влада. Чому нам з вами, з українцями, це було би цікавим? Давайте двома словами поясню. Дивіться, це тому, що там, на тепер при владі в Грузії, відверто проросійські сили. Там при владі на тепер союзники Путіна. І нам би було би дуже цікаво, щоб ці союзники Путіна, щоб проросійські сили в Грузії втратили владу, щоб вони були в результаті вуличних протестів, в результаті оцих от масових заворушень і, можливо, в результаті революції відсторонені від тієї влади, щоб там прийшли до влади інші проросійсько-проукраїнсько налаштовані політики. Бо нинішня та влада, яка натепер є в Грузії, вона відверто проросійська, вона Путіну союзник і головне – вони відмовляють нам, Україні, в допомозі. Вони відмовляють нам, Україні, в допомозі зброєю. От що нам є на тепер головним. Ми просимо в братів грузинів нам зброї. Вони нам в тому відмовляють. Вони нам відмовили навіть в тій зброї, яку ми свого часу, в 2008 році, їм поставили задля того, щоб вони тією нашою зброєю захищалися від російського вторгнення. Ми тепер просили ту зброю собі назад, ми просили назад собі з можливістю викупити, заплатити за те гроші, але чинна грузинська влада нам в тому відмовила з офіційним поясненням, що вони, мовляв, не хочуть втручатися в цю війну між Україною і Росією, але ж, направду, ми знаємо, що це через те, що вони симпатизують Путіну, і, відповідно, вони грають в цій війні на руку Путіну, вони в цій війні фактично є на тепер Путіну союзниками. Тому нам би дуже хотілося, щоб прості грузини зараз цю свою владу в результаті цих от вуличних заворушень, акцій, мітингів відсторонили. От чому ми жадаємо перемоги тим от вуличним протестам, які ми дуже сподіваємося, що будуть набирати там обертів. Тепер щодо причин того протесту. Чому вони в Грузії спалахнули? Це тому, що нинішній грузинський парламент, той, який є проросійським, вони вирішили закрутити гайки, ухваливши так званий законопроект про іноземних агентів. І там, направду, є дві редакції того закону. Один зветься російський, інший зветься американський, але не є важливим, як вони звуться, бо, направду, вони про одне і те саме. Про запровадження цензури щодо засобів масової інформації, щодо тих от громадських організацій, які отримують фінансування з-за кордону. Згідно того законопроекту, який ухвалив в першому читанні грузинський парламент напередодні, тепер всі ті ЗМІ, які спонсоруються з-за кордону, всі ці громадські організації, які спонсоруються з-за кордону, мають звітувати, мають зареєструватися, по-перше, що вони є оцими агентами іностранного влияння. Вони мають зареєструватися, чи то в спеціальному органі, чи то навіть в прокуратурі, і потім вони перед владою мають звітувати за отримані гроші і за те, як вони ті гроші витратили. Здавалося би, нічого страшного. Але ж, з розумінням того, як все це відбувалося на Росії, де подібний законопроект і подібні оці іноагенти вже були запроваджені, то є розуміння, що це лише перший крок перед подальшою цензурою, коли це закручування гайок дійде до того, що ці засоби масової інформації не підконтрольні владі, а вони є непідконтрольними, тому що вони спонсоруються з-за кордону, тому їм не треба в рота до влади заглядати і розказувати тільки те, що владі цікаво, те, що влада тим журналістам розказувати дозволяє. Що таких незалежних журналістів, такі незалежні засоби масової інформації, які є незалежними завдяки тому, що отримують іноземне спонсорування, то таких будуть забороняти, таких будуть закривати. Абсолютно все те саме, абсолютно все так воно відбувалося на Росії. І є чітке усвідомлення, що нинішня проросійська грузинська влада просто зробила кальку з російського закону і хоче піти абсолютно тим самим шляхом, щоб в себе
те саме зробити, щоб заборонити опозиційні засоби інформації, щоб заборонити, витиснути з країни незалежних активістів. І це перший крок, те, що на тепер зробив грузинський парламент, коли в першому читанні відповідний законопроект проголосував. Ну і давайте для розуміння я поясню, хто такі ті іноземні агенти впливу або ж іноагенти. Ну, тому що от простому українцю воно не надто зрозуміло, про кого взагалі йдеться. Дивіться, якщо на прикладі України навести для розуміння інформації, якщо повернутися до прикладу в 21 рік до війни, да, і уявити на хвилиночку, що от подібний законопроект був би ухвалений тут в нас в Україні, то отаке от маркування іноземний агент у нас би в Україні, до прикладу, отримало б Радіо Свободи. Радіо Свободи в білу, прозоро фінансується урядом Сполучених Штатів Америки. От вони би змушені були маркуватися іноагентами, вони були би змушені зареєструватися в відповідному реєстрі, вони би змушені були подавати сувору звітність владі і так далі, тому подібне. Знову ж таки, це був лише перший крок, а зрештою все б закінчилося тим, що їх з України витиснули би. У разі, якби подібне було в нас, я іще раз кажу, що це ми зараз просто прикладаємо до України, щоб зрозуміти, як би воно в нас відбувалося, щоб на наочних прикладах зрозуміти, хто такі ті іноагенти. От Радіо Свобода в нас в Україні були би іноагентами. А до прикладу, Медведчуковський 112, NewsOne, ZIK, вони б такими іноагентами не були би. Чому так? Ну, тому що попри те, що вони на російські, на кремлівські гроші через Медведчука фінансувалися, але фінансувалися вони в чорну. І Медведчук би казав, та ви нічого не докажете, які іноагенти, а про що ви кажете, ми українські канали. Розказував би Медведчук, і от 112-й, тодішній ZIK, NewsOne, вони б собі такого маркування і такої звітності не мали би. На відміну від Радіо Свобода, де журналістські стандарти, де все в білу, де дотримання журналістської етики і так далі, тому подібне. Менше з тим Радіо Свобода були би в нас іноагентами. От абсолютно те саме, спочатку Російська Федерація журналістами в себе робила, а тепер от і Грузія подібне в себе хоче запровадити. Ну і ті грузини, які розуміють, до чого все йде, які бачать, як воно все відбувалося на Росії, і які усвідомлюють, що це перший крок до запровадження в Грузії цензури до опозиційних ЗМІ, вони, відповідно, і вийшли напередодні до парламенту на протест з вимогою не продовжувати розгляд і ухвалення подібних законопроєктів. Але ж тоді влада напередодні відреагувала жорстко. Вийшла поліція і розігнала протестувальників водометами і сльозогінним газом. Протестувальники навіть спробували використати коктейлі Молотова. Були кілька інцидентів, коли кидали ті пляшки і коли спалахував вогонь. Але зрештою грузинські силовики застосували більш жорстку тактику і розігнали протестувальників. Але сьогодні вони збираються знову. Сьогодні грузинська опозиція знову скликає людей на вуличний протест. Він вже розпочався, але під вечір, коли в людей закінчується робочий час, він обіцяє бути іще більш масштабним. Щодо законопроекту про іноагентів, то президентка Грузії, вона заявила про те, що вона накладе вето на цей закон, що вона категорично проти нього. Але правда в тому, що грузинський парламент має достатньо на тепер голосів, щоби скасувати її вето. Тобто на тепер президент Грузії слабка. І, відповідно, в неї немає шансів, що те вето її спрацює. Ймовірніше за все, парламент Грузії її вето обійде. І цей законопроект найближчими днями буде ухвалений і в другому читанні, і в цілому, і він запрацює. І ще який мінус цього законопроекту, що Європа, європейські інституції – наперед попередили грузинський парламент про те, що ухвалення цього законопроекту є неприпустимим, що ухвалення цього законопроекту, оскільки він є елементом цензури, він поставить хрест на подальшій євроінтеграції Грузії, на подальшому її шляху до Європи. Чітке є усвідомлення, що і це також дуже цікаво Кремлю. Ну, тобто Путіну, Кремлю, Москві дуже цікаво, щоб в Грузії не було можливостей подальшому крокуванню на цьому євроінтеграційному шляху. От іще один маркер того, що все-таки стирчать кремлівські вуха з ухвалення цього законопроекту. У разі, якщо він буде ухвалений, Грузії буде відмовлено в подальшій євроінтеграції. Відповідно, для Грузії не буде якогось іншого шляху, окрім як йти в бік Російської Федерації.
Це цікаво Путіну? Абсолютно цікаво. Відповідно, є розуміння, що саме Кремль і намагається, і тисне, і робить все можливе задля того, щоб цей от законопроект про агентів іноземного впливу був в Грузії ухваленим. Йдемо далі. Які подальші дії грузинської влади, які подальші дії можуть бути цього протесту? Направду, ну, там тільки два шляхи. Перший шлях, що все-таки чинна грузинська влада погодиться на вимоги протестувальників і скасує подальший розгляд і голосування за цей от законопроект. Ймовірність цього, направду, на жаль, дуже невисока, тому що чинна влада заявила про те, що зробить все можливе для того, щоб якнайшвидше цей законопроект ухвалити. Відповідно, цього мирного шляху точно не буде. І другий шлях – це що чинній грузинській владі доведеться цей протест все-таки, як то кажуть, задавити в зародку. У чинної грузинської влади наочний приклад того, як воно все відбувалося в Україні в 2014 році. Чинна грузинська влада, яка є тепер проросійською, бачить долю Януковича і точно, напевно, собі такої долі не хоче. Ну, тобто втеча з країни, проживання за кордоном і бути парією. От чинна влада Грузії точно такого собі не хоче. З іншого боку, вона бачить наочний приклад того, як все відбувалося в Білорусі, коли білоруси виходили на подібний протест, обурені тим, як диктатор Лукашенко сфальсифікував результати президентських виборів, і той протест тоді Лукашенко втопив в крові. Відповідно, він свою владу вберіг, він всіх незгодних розігнав, посадив до тюрми, вислав за кордон або ж вбив. І вберіг при цьому владу. Відповідно, чинна грузинська влада може собі вирішити, а точно її буде підбурювати, науськувати той такий Путін, Кремль, Москва, до того, щоб ці вуличні протести втопити в крові. Ми дуже бажаємо нашим братам-грузинам впоратися з цією ситуацією. Ми дуже бажаємо їм наснаги, натхнення, сил, сміливості. Все-таки не побоятися і вийти сьогодні ввечері на протест. І дотиснути чинну грузинську владу, щоб вони їхні вимоги виконали. З розумінням того, що ми то знаємо, як воно відбувається. Ми то бачили те все в середмісті Києва. Ми бачили, як воно все відбувалося в середмісті Мінська. І ми дуже не хочемо, щоб брати-грузини не мали цієї сміливості. Нам би дуже хотілося би, щоб вони дотисли свою чинну владу, щоб вони все-таки розвернули свою країну з того шляху, на якому вона стоїть. А на тепер Грузія стоїть в бік Російської Федерації. Це не є гідне, як мінімум, тому що та таки Російська Федерація окупувала частину грузинських територій. Ми знаємо, ми пам'ятаємо про 2008 рік, ми пам'ятаємо про Абхазію, про Осетію. Тоді грузини не спромоглися зчинити росіянам опір. Дуже хотілося би, щоб тепер грузини взяли реванш з цим, щоб грузини поміняли владу, щоб та влада стала не проросійською, а проєвропейською і проукраїнською, і щоб грузини мали сміливість вимагати від Російської Федерації повернення своїх окупованих територій. Чи впораються грузини, будемо бачити. Зокрема, ми будемо бачити це просто сьогодні, сьогодні ввечері, наскільки велелюдним буде той протест в грузинській столиці. Як себе будуть поводити грузинські правоохоронці? Чи будуть нові сутички? Чи буде силовий розгін тих от протестів? Але найголовніший тут момент, наскільки все-таки велелюдним буде той протест. Якщо людей вийдуть мільйони, жодна правоохоронна система з такою навалою людей не впорається. І у разі, якщо грузини матимуть сміливість сьогодні вийти на вулиці, вони переможуть. У разі, якщо вийде людей небагато, якщо силовики дозволять собі сили їх знову розігнати, ну, є розуміння, що піде все по білоруському сценарію. Як воно буде, побачимо сьогодні ввечері, але іще раз, братам, грузинам, сміливості взяти своє.